Продовжуємо «Файний ранок», програма, що допомагає вам прокидатися. Сьогодні маємо хоч і віртуальну, але можливість побувати в Будапешті. Мій друг дитинства Томас Брич уже тривалий час працює на кухні одного з будапештських ресторанів. І сьогодні він має змогу вийти з нами на скайп-зв'язок. Томасе, привіт! Як справи, як чути? Привіт, Мирослава, дякую, в порядку чути. Класно, класно. Розкажи, як загалом ти потрапив до Будапешту? Ти туди поїхав разом з друзями чи наодинці? Ну, це було досить таки давня моя мрія – поїхати до Будапешту. Я це все хотів. Поїхав я сам, без друзів. Це було дуже спонтанно. З одного дня на другий день. Я просто вирішив, що я хочу щось поміняти в своєму житті. Зібрав речі і поїхав. А як взагалі наважився? Як родичі сприйняли твою ідею? Ну, сприйняли досить таки важко. Тобто, мама взагалі не хотіла мене відпускати десь за кордон. Невідомо, куди дитину відправляти, так? Вона дуже переживала, але слава Богу, все в порядку. Але заздалегідь ти знав, куди саме ти їдеш, так? Хто тебе там буде чекати, чи яким чином це відбувалося? Так, мені допомогла сестра працевлаштуватися, тобто в неї були знайомі. І вона мені подзвонила, сказала, що є така можливість поїхати на роботу, працевлаштуватися. Тебе будуть чекати, розкажуть, покажуть все, можеш приїжджати. Ну, з одного дня на другий день я зібрав речі і приїхав. Прекрасно. А чим ти там саме конкретно займаєшся, якою діяльністю? Ну, на даний момент я повар холодної кухні, займаюся в більшості холодними стравами, тобто закусками, салатами, канапе, бутерброди, ну і більшість. А чи була якась співбесіда, кастинг, яким чином тебе обирали, і чи взагалі важко українцям влаштуватися на роботу в Будапешті? Так, звичайно, була співбесіда, у мене був назначений час. Мене вже чекали. Співбесіда була недовгою, тому що для мене, як для угорця практично, тому що я наполовину угорець, співбесіда була легка. В більшості запитань багато не було. Вони спитали, чи я займався вже такою діяльністю або чимось таким на подобі. Співбесіда тривала в більшості півгодини. Прекрасно. Я знаю, що насправді ти дуже хороший кондитер. В Україні ти, зокрема, на Закарпатті цим займався. Розкажи більше про цю діяльність. Тобто ти вже мав такий собі невеличкий досвід. Ну, так. Да. Кондитер, да. Кондитером я працював більше 6 років. Це була моя мрія з дитинства, в принципі. Так же само все спонтанно вийшло. Просто з одного дня на друге я вирішив, що я хочу бути кондитером. Я почав працювати в цій сфері. З'явилися замовлення. Чим далі, тим все більше і більше і більше. Я пропрацював так 6 років. Ну і потім вирішив поїхати до Будапешту. Прекрасно. А як, зокрема, в Будапешті роботодавці ставляться до українців лояльно чи більш строго? Ну, якщо чесно, то дуже добре ставляться до українців. В більшості, навіть угорці, дуже люблять українців, тому що ми українці – це така велика робоча сила. І, ну, в принципі, досить гарно ставляться до українців. Як ти вже згадав про те, що ти наполовину угорець, ти повинен бути знайомий з угорцями, справжніми корінними жителями Угорщини. Розкажи про їхній менталітет, чим особливий їхній характер. Ну, так, да, із угорцями я дуже в хороших стосунках. У мене в більшості друзів практично всі угорці. Якщо чесно, дуже хороші люди. Перше, що мені дуже в них подобається, то вони ввічливі. Тобто з ними можна поговорити на любі теми. Розказати. З нами просто не буває, не можна нудьгувати, в принципі. Класно. Ти, як кулінар, вже повинен знати такі собі гастрономічні вподобання угорців. Чим особлива угорська кухня? Я знаю, що вони люблять бограч, такі гострі страви. Розкажи більше про специфіку їхньої кухні. Ну, так. Да. Вони полюбляють гострі. Жирні, якщо чесно, страви. Одна з улюбленіших страв їхніх – це гуляш.
це його угорська назва, Уяш. Є ще в них Чіліжбо. Це теж така одна з самих угорських страв. І в принципі, угорська кухня, вона дуже схожа на українську. Навіть скажу більше, відколи я тут працюю, вже мої колеги, угорці, вони дуже багато чого дізналися про нашу українську кухню, і вже на даний момент в угорську кухню підключається і українська кухня. Тобто наш улюблений борщ, він вже у нас подається в ресторані. Прекрасно. А я так розумію, що ти деякі навички отримав вже, власне, в Угорщині. Чи все-таки ти приніс якийсь свій досвід в цей ресторан і, зокрема, в угорську кухню? Ну, в принципі, я приніс свій досвід. Ну, з кожним днем я отримую все більше і більше досвіду. Тобто, кожен день я вчусь чомусь новому. А як щодо щедрості? Чи щедрі угорці на компліменти, зокрема на фінансові компліменти, наприклад, на чайові в ресторанах? Так. На чайові це досить такі щедрі. Дуже ввічливі, приємні люди. Угорська мова. Ти вже її знаєш, тому що ти змалечку чув цю мову. А як, зокрема, якщо, наприклад, хтось з українців прагне поїхати до Угорщини, як ти вважаєш, наскільки важко вивчити угорську мову українцеві? Ну, я думаю, що не настільки важко, як українці собі це придумовують. Скажу одне, хто хоче навчитися, він навчиться по-любому. В мене багато колег українців, які працюють зі мною на кухні, буквально декілька місяців їм знадобилося для того, щоб почати розуміти, про що ми розмовляємо з угорцями. Вони стараються якось підтримувати цю бесіду. Кожен день вони вчаться чомусь новому, якихось нових слів. І тобто, справді, це виправдовуємо ту тезу, що якщо хочеш, то навчитися цілком реально. Я хотіла би також, Томасе, в тебе запитати, який рівень життя в угорців, наскільки високі у них заробітні плати і наскільки високі ціни на продукти? Ну, заробітні плати в них хороші, дуже хороші. Ціни на продукти відносно зарплатам. Тобто я б не сказав, що є якась дуже велика різниця в цінах на продукти і взагалі. Тобто вони можуть собі дозволити купити те, що вони хочуть, і відкласти певну кількість грошей. Зокрема, чим Будапешт цікавий для тебе? Розкажи про якісь архітектурні пам'ятки або, зокрема, локації, які є найбільш поширеними, актуальними, популярними серед українців, які приїжджають до Угорщини, аби щось цікаве побачити для себе. Ну, насправді, Будапешт – це таке місто, де багато чого можна побачити цікавого. Більшість українців, коли приїжджають в Будапешт, тобто всі йдуть до парламента. То для нас, для українців, то якесь таке масштабне, грандіозна локація. Особливо більшості залишаються на декілька днів. Більшості багато українців, в принципі, кожен день я зустрічаю біля парламента, тобто так пролягає моя дорога додому. І в більшості, коли я проходжу, гуляю або ще щось, я чую свою рідну мову, свою українську мову. І це приємно. Ось якщо хтось вирішив відправитися до Будапешту, відпочити, помандрувати, скільки грошей повинен мати українець в себе в кишені? Ну, в залежності від того, наскільки він планує приїхати сюди відпочивати. Ну, я думаю, якщо приїжджати на один день, то такий середній мінімум десь около 5000 гривень. Тобто, ти можеш поснідати, пообідати, повечеряти, випити каву, десь походити на якісь розважальні такі заходи або ще щось. А, зокрема, який маршрут у тебе? Яким чином ти добираєшся з України до Угорщини, з Угорщини до України? Ну, в принципі, я добираюся знайомими. Тобто, у мене багато
друзів, багато перевізників. В принципі, досить таки легко. А як часто вдається їздити додому? Чи скучаєш за рідними, друзями? Ну, якщо чесно, то дуже. Але не все маю таку можливість поїхати додому, тому що все залежить від роботи. Тобто, якщо є дуже багато роботи, я не можу просто собі дозволити таку можливість, щоб поїхати додому, тому що я представляю своїх колег. В принципі, десь около 4 разів в рік я стараюся все-таки приїхати додому. А ти вже згадав трішки про колег. Хто вони саме? Вони угорці чи з інших якихось країн, чи, можливо, з України також твої друзі, знайомі? Ну, в більшості в мене на кухні працюють лише угорці. В нас працювали українці, ну, не всі настільки виносливі. Так, не настільки виносливі. Я хотіла тоді з'ясувати, наскільки складно там працювати. Розкажи трішки про графік. Ну, графік, він досить гнучкий. Тобто, в залежності від того, наскільки ти винослива людина. Тобто, ти можеш працювати 4 дні в тиждень, ти можеш працювати 5 днів, 6 днів, ти можеш працювати 7 днів в тиждень. Тобто, все залежить від того, наскільки ти винослива людина. Режим роботи, в принципі, досить таки непоганий. Я починаю зранку з 8, ввечері о 7 закінчую і їду собі спокійно додому. Що ти придбав після першої своєї заробітної плати в Угорщині? Що ти для себе купив? Або, можливо, для рідних подарунок? Ну, для рідних я привіз досить таки багато подарунків. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, що там було. Їх було дуже багато. Ну, і для себе любимого, звісно, я купив нову. Класно. Томасе, я ще хотіла з'ясувати наостанок, які у тебе плани на майбутнє. Хочеш залишатися в Будапешті, там будувати свою сім'ю, свою кар'єру, чи все-таки повертаєшся до України, як тільки заробиш певну суму грошей? Можливо, у тебе є якась там мета, і як тільки ти її реалізуєш, то вже повернешся до України. Розкажи про плани на майбутнє. Ну, в принципі, мої плани на майбутнє все ж таки залишитись тут. Я вже звик до цього міста, в мене тут багато друзів, знайомих. Практично я почуваю себе в цьому місті як вдома. А не плануєш, наприклад, маму або брата, чи там ще когось з рідних перевезти до себе і разом там жити? Чи не звучала з твоїх вуст така пропозиція до них? Звучала, це була навіть дуже непогана ідея. Але мої батьки, вони вже звикли до нашого маленького містечка і не зовсім хочуть переїжджати до великого міста. Ну що ж, дякую тобі, Томас, за розмову, за те, що знайшов змогу вийти з нами на скайп-зв'язок. Нам залишається лише побажати тобі успіху, вдалого, продуктивного дня. Ми продовжуємо далі «Файний ранок». До вашої уваги рубрика «Поради експерта».